Всім привіт! Сьогодні отримали мою помічницю, пральну машинку Whirlpool, новинку з моделей Whirlpool. Починаємо її розпаковувати. Частина пінопласту, запакована дуже довго, їхала здалеку. Прямо зрозуміло, що машинка з верхньою завантаженням. Дивимося, що тут всередині. Є місце для завантаження пральних порошків, кондиціонерів і тому подібного. Барабан відкривається за допомогою зручної кнопки, не потрібно прикладати зусиль. Всередині є шнур для підпитки води для установщика і інструкції та гарантійні талони для подальшої експлуатації. Машинка дуже класна, виглядає стильно і дуже підійде для невеликих ванних кімнат, зокрема, як і в нас. Завантаження на 6 кг, думаю, вистачить і для великої, і для малої сім'ї. Енергоспоживання А3+, які дуже економить електроенергію і, відповідно, наші ще кошти. На дисплеї тут є багато програм. Звичайно, кожного із них треба буде вивчити в інструкції уважно, тому що немає детального пояснення, але, думаю, це не є проблема. Всім гарного користування і гарного дня!